Все таке довге життя дає тобі шанс дивитися на речі по-новому. Особливо в нашому сполученому швидкоплинному світі, де епохи минають швидше за тривалість уваги типового щура, про речі з подіями, які вважаються революційними та світозмінними, забувають швидше, ніж політик забуває свої передвиборчі обіцянки. Мої початкові враження від нового сезону «Аватара Короля» були вельми заперечливими. Першою думкою було, вони що змінили актора озвучки для головного героя, тоді як другою була, я не пам'ятаю, хто всі ці люди. Вже чую, як мої редактори зітхають з полегшенням, бо найвірогідніше це буде короткою лайкою. Та перш ніж продовжити балакати про другий сезон, треба також побалакати про фільм, самі розумієте, щоби бути послідовним та подратувати моїх редакторів. Фільм передує подіям усього серіалу. Велична епоха, лише купка китайських юних дорослих, що намагаються зробити собі кар'єру у молодому кіберспорті, сюжет передбачувана, але справна оповідь про те, як люди досягають своєї мети. Усе пов'язане з цим кліше присутнє, тут вам і трагічна смерть члена команди, і неслухняний член команди, який спочатку тікає, а потім приходить виручати команду, коли це потрібно, тут є ворогування із російським боксером, що вищий за тебе, і... Вибачте, відволікся. Загалом, фільм є непоганим, та я раджу подивитися його перш ніж дивитися решту серіалу. Він вам дасть необхідний контекст щодо нашого протагоніста та дівчини, яка вважає друга протагоністка. Другий сезон «Аватара Короля», по суті, те саме, що й перший сезон. Настільки, що я можу просто під тиск копіювати, що я сказав у тій першій лайці, та й ви не помітите різниці. Я досі не розумію, як ця гра працює. Головний герой досі з усіх на сервері кіпкує, графонії досі гарний, окрім сцен, де вони пхають тривимірні моделі поруч з двомимірними малюнками. Є ще, правда, і зміни. Команда не довгомків із першого сезону цього разу здебільшого відкинута подалі, та наголос більше роблять на професійній частині кіберспорту, якщо вас це хвилює. Тож гадаю, як вам був до вподоби перший сезон, вам і цей сподобається. Також гадаю, він прийде до смаку людям, які люблять японські спортивні аніме, хоча варто попередити, що атмосфера тут професійніша, ніж в аніме. Знаєте, як більшість японських спортивних аніме зосереджується на драмі між персонажами, мов ось прибув новий талант, та починає він будувати взаємини і змагається зі суперниками в своїй чи чужій команді, так? Навіть спортивні аніме, що більше описують професійний аспект змагань, насамперед розповідають саме про особисте життя гравців. «Аватар Короля» не про це. Так, сюжет слідує за Єщу, та як він будує команду Гепі, та це лише менша частина більшої драми самої слави. Знаєте про EVE Online? Симулятор Екселю, що час від часу дає нам новини про епічні баталії, в яких витрачаються тисячі справжніх грошей? Оце мені «Аватар Короля» і нагадує. Світ професійних гравців, що займаються бізнесом, маркетингом, впевнений, і на таке знайдеться глядач, та вочевидь, я не є одним із них. Люди, що займаються чимось професійно, є найбездушнішими недовірками на цій бездушній планеті капіталізму, бо саме це і робить їх професіоналами. Спрямоване бажання витрачати роки свого життя на тренування, навіть ціною власного тілесного та духовного здоров'я, лише би їх використали люди, навчені дурити та маніпулювати, а потім викинули, варто їм перестати справлятися з покладеним завданням. Але я відволікся. Загалом, ця донхва існує. Закінчив би я на цьому, можна було б зекономити всім час.